музей постраждав, постраждало приміщення музею внаслідок ракетної атаки 10 жовтня цього року. Окрім того, що ми музейники, ми ще й просто люди. І тут немає права на помилку. Адже ми маємо справу з невідновлюваними цінностями, які є не просто культурною спадщиною, а власне культурним надбанням. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. I'm your host, Maria Romanenko. Kyiv traces its history to the 5th century, serving as the capital and the most important city of the Kievan Rus for centuries. Not only is Kyiv the capital of independent Ukraine these days, but also home to hundreds of crucial art and cultural objects that accumulated thanks to its rich history. And despite Russia's best efforts, these treasures remain safe and intact under the watchful eyes of museum and gallery employees. Today we will speak to three representatives of Kyivan museums to find out how they juggled keeping themselves and their museum collections safe. So if you want to find out more about this, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Людмила Мороз is the Deputy Director General of the Museum of the History of Kyiv, a museum association that includes 7 museums and 1 museum exhibition center. She will speak about how, in the times of war, she rediscovered the crucial value of the museum. Основне завдання музейників у таких форс-мажорних обставинах – це збереження музейної колекції. Але, окрім того, що ми музейники, ми ще й просто люди. У кожного з нас є родини, діти, внуки, немічні батьки, ті мої колеги, хто лишився у Києві, взяли на себе відповідальність за збереження музейної колекції. З першого дня, вже 24 лютого, ми розбирали музейні експозиції, пакували те, що у нас є в колекції найцінніше, з метою вивезення цих предметів у безпечне, як нам тоді здавалося, місце. Це сьогодні ми знаємо, що ніде на території України безпечного місця більше не лишилося. Ракети дістають усюди. Одним із основних видів діяльності музейних співробітників є збір експонатів. Ми збирали і продовжуємо і по сьогодні збирати і експонати, і свідчення очевидців. Але я хочу розповісти про найперший експонат, який буде в цій частині колекції, яка буде присвячена цій фазі війни. Це куля. На 4-й день після повномасштабного вторгнення у музейно-виставковий центр, який знаходиться в самому центрі Києва, поблизу Хрещатика, стріляли диверсанти. Двоє чоловіків їздили на машині по Києву і стріляли, куди хотіли. Вистрілили і в наш музейно-виставковий центр. На щастя, вони не потрапили у скло, а треба сказати, що скло на першому поверсі музейно-виставкового центру, воно від підлоги до стелі. І якби вони розбили скло, це була б велика проблема. На щастя, куля прошила раму, потрапила всередину, вдарилась в протилежну стіну гранітну, зарикошетила і потрапила в стелю. На щастя, ніхто не постраждав. А в той час у музеї постійно перебували наші охоронці. От та куля і той запис у книзі, яка ведеться в кожному музеї, той запис теж стане експонатом у майбутній виставці, яка буде присвячена історії музею історії Києва в період російсько-української війни. Коли наприкінці весни стало зрозуміло, що ворог до Києва не зайде, до Києва почали повертатися мешканці, людей побільшало, і ми вирішили частково відкрити музей для відвідувачів. Що ми могли людям запропонувати? Виставки. Перш за все, художні. Ми звернулися до сучасних художників з пропозицією
І вони відгукнулися. Вони надають нам свої роботи для експонування, усвідомлюючи, що музей сьогодні не може нести відповідальності за збереження їхніх робіт. Отож, ми пропонуємо художні виставки, а також створюємо тематичні виставки з використанням реплік, макетів, 3D-моделей, предметів науково-допоміжного фонду. І коли ми вперше відкрили двері музеїв, ми були здивовані, скільки людей до музеїв пішло. А ми не знали, чи людям взагалі сьогодні потрібні музеї в такій ситуації. Адже у багатьох родичі, в кого на війні, воюють. Хтось втратив рідних. У когось родичі за кордоном. І ми не були впевнені, що людям сьогодні потрібен музей. А виявилося, що наша робота потрібна. Ми працюємо, звичайно, з дотриманням усіх правил безпеки. Коли повітряна тривога і існує загроза для відвідувачів, ми просимо їх прямувати до бомбосховища. Останні вихідні до нас прийшли на музейне заняття школярі. Тільки почалось музейне заняття, там пройшло хвилин 15, і раптом повітряна тривога. Ну, ясно, що ми відправили їх до укриття, і ми не знали, повернуться вони чи ні. Півтори години тривала тривога. Через півтори години вони повернулися, щоб дослухати екскурсію. Зараз я знаходжусь в межах виставки «Made in Kyiv. Археологія повсякдення». Ця виставка створена з використанням 3D-моделей і реплік. Як бачите, є світло. Нам пощастило. В музейно-виставковому центрі, який знаходиться якраз над станцією метро, світло є. А в інших музеях дуже часто світло пропадає. А коли немає світла, відповідно, не працює інтернет, дуже поганий мобільний зв'язок. В багатьох приміщеннях відсутня вода, якщо немає електроенергії, і тоді воду подавати неможливо. Ну, а що найстрашніше для музеїв, від електроенергії залежить і сигналізація, тобто безпека наших музеїв. Найнеобхідніша річ сьогодні для кожного киянина, і не лише для киянина, це ліхтарик. Кожен зараз не виходить з дому без ліхтарика. Ми навіть екскурсії проводимо з ліхтариками дуже часто. І знаєте, для відвідувачів це не є незручністю. Люди чудово розуміють. Така реальність, такі умови, така експозиція. Марія Тимошенко is the head of the Department Ancient and Medieval Kyiv at the Museum of the History of Kyiv. She will explain how the museum is digitizing its work and how it replaces therapy for some visitors. Першочерговими були фізичні безпекові заходи щодо приміщень музею та розгортання роботи зі збереження колекції. На цьому етапі нам допомогла виключна злагодженість і безкомпромісний ентузіазм колективу музею у справі кооперації задля порятунку тої частини музейного фонду і культурної спадщини, яка була безпосередньо у нашій відповідальності. В умовах постійної небезпеки, прильотів і повітряних тривог з короткочасними перервами, тривалими комендантськими годинами і фактично блокованим транспортним сполученням, кожен робочий день був по суті, спеціальною операцією. Вагомою була підтримка європейських колег, які швидко створили фонди екстреної гуманітарної допомоги і забезпечення найнеобхіднішим українських музеїв, зокрема і нашого. Мова про спеціальні пакувальні матеріали, системи контролю мікроклімату музейних приміщень, спеціальні захисні засоби, яких у критичних момент або не виявилося у більшості музеїв, або було в недостатній кількості. Збереження – одна з основних
функції музейної установи. І тут немає права на помилку. Адже ми маємо справу з невідновлюваними цінностями, які є не просто культурною спадщиною, а, власне, культурним надбанням. Основою нашої самобутності і самоідентифікації. І саме з цього розпочинатиметься відбудова нашої країни після подолання і перемоги загарбника. Попри апокаліптичний, на перший погляд, сценарій, ми вистояли. Музей продовжує свою роботу. Так, у нових реаліях, із новими викликами і новими запитами, зокрема щодо нестабільної безпекової ситуації, обмеження фінансування, скорочення кадрових ресурсів, адже чимало музейників долучилися до лав ЗСУ. Підтримка фахівців і роботи музею сьогодні – це пошуки джерел альтернативного фінансування і грантових коштів на проєктну діяльність. На рівні наукових і фондових співробітників пріоритетною є робота з цифровізації колекцій як превентивний захід, націлений на збереження культурної спадщини. Культурно-освітній напрям роботи музею від початку повномасштабного вторгнення було переведено на дистанційний режим. Для відвідувачів музей відчинив двері наприкінці травня. Проте в умовах перманентної військової загрози робота музейних установ проводиться в особливому режимі, без залучення оригінальних експонатів з фондової колекції, яка перебуває під захистом. З огляду на зміну формату взаємодії з відвідувачами, музейними співробітниками науково-освітнього відділу було розроблено ряд пішохідних екскурсій. До того ж, актуалізовано VR-екскурсії та онлайн-заходи. Місце демонтованої основної історичної експозиції від початку липня зайняв спеціальний проєкт «Made in Kyiv» – археологія повсякдення. В його основі не просто артефакти, а відтворені методами експериментальної археології дослідниками у співпраці з майстрами предмети копії. Це ті атрибути Києва 10-13 століття, які відобразили основні риси його самобутності і стали маркерами, добре впізнаваними як на території Русі, так і поза її межами. А в сучасній історіографії часто набули означення київського типу. Ці експонати, як, власне, і засоби їх виробництва, перебувають у відкритому доступі, а сам процес виготовлення за автентичними технологіями зафільмований. Доповнює виставку 3D-моделювання і анімації. Окрім того, можливість доступу на власному гаджеті через QR-код дозволяє додатково персоналізувати процес пізнання і максимально наблизити і роздивитись оригінал. Майстер-класи за тематикою експозиції, такі як мозаїчний набір, гончарство, придіння з вовни, створення давньоруського головного убору, проводяться в музеї в рамках роботи виставки, набувають характеру не лише освітніх, але й арт-терапевтичних заходів. Об'єднуючи творчі зусилля, нам всім легше переживати невизначені реалії сьогодення і підтримувати незламність духу одне одного. Finally, Олександр Міхна is the director of the Pedagogical Museum of Ukraine. This museum was damaged as a result of Russian airstrikes on October the 10th. Музей постраждав. Постраждало приміщення музею внаслідок ракетної атаки 10 жовтня цього року. Вилетіли всі шибки у вікнах експозиційної зали. Це одне з наших приміщень у будинку вчителя. Це вікна розміром 1,4 на 3,8 метра, тобто досить великі. Не залишилося жодного цілого вікна, але експозицію було демонтовано раніше, всі експонати у безпечних місцях. На щастя, люди не постраждали. Наразі вікна закрито ОСБ-плитами, але повторю, що експонати ми заздалегідь перенесли у фондові приміщення. Упродовж усієї гарячої фази війни ми працюємо. Оскільки музей має програму діджиталізації, яка реалізується з 2019 року, у нас значна частина наших фондів оцифрована, і ми можемо, знаходячись у безпечних місцях, з ними працювати.
Навіть у ці надскладні часи ми продовжуємо реалізовувати місію музею, а це збереження, вивчення і комплектування фондів, інтерпретація і презентація історії і сучасного стану української освіти і педагогічної думки. Працюємо ми в основному в онлайн-режимі. Це реалізація онлайн-проєктів, це підготовка віртуальних виставок, це участь у різноманітних онлайн-заходах, зокрема і за кордоном. Я не буду говорити про всі онлайн-проєкти, але про кілька з них скажу, як ми їх переосмислюємо відповідно до цих складних умов. Скажімо, у нас є проєкт «Фотобанк педагогічного музею», оскільки музей має унікальну колекцію фотографій. Це фото учнів, шкіл, шкільних занять минулого, мирного минулого. Ці фото, звісно ж, оцифровані, і ми у цьому проєкті «Фотобанк педагогічного музею» представляємо ці фото мирного життя, і, звичайно, вони атрибутовані, і даємо супровід приблизно такий, що ми переможемо, відбудуємо наші школи, наші міста, села, наші діти знову сядуть за парти, знову мирно посміхатимуться під українським небом. Або у нас є такий надзвичайно цікавий і дуже успішний проєкт, як педагогічна мапа Києва. Ми його почали у січні і, звичайно, з початком війни задумались, чи продовжувати його. А потім згадали таку нашу українську приказку, що вдома і стіни допомагають. А ми додаємо, що і вулиці, і парки – це наше місто, це наша столиця. Ми ніколи нікому її не віддамо. Я вже сказав, що наша місія – це не тільки історія, показ не тільки історії української освіти, а й сучасного її стану. І от ми у лютому відразу почали збирати інформацію про те, що ж відбувається в освіті зараз. І маємо намір створити віртуальну фото-відео-виставку під назвою «Уроки війни». В ній буде 4 розділи. Перший розділ – це «Вкрадене дитинство», де ми розповідаємо про долі дітей під час війни, які втратили домівку, які змушені були емігрувати до інших країн. Другий розділ – це зруйновані школи. Зараз зруйновано понад 300 шкіл, а пошкоджено понад 3000 шкіл. Третій розділ – освітяни в ЗСУ, де ми подаємо інформацію і фото тих викладачів вишів, учителів, які ціною власного життя зараз захищають нашу батьківщину. І четвертий розділ – покликання учитель. Це педагогічна і волонтерська діяльність українських учителів. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In our pinned comment, you can find information how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please subscribe to our channel, like and share this video. Slava Ukraini!